Председатель гражданского корпуса «Азов Крым» Станислав Краснов, которого обвиняют в государственной измене, перешел на сухую голодовку. Об этом он заявил сегодня во время судебного заседания. Он уточнил, что не пьет воду третьи, а всего голодает 13 дней. Шевченковский райсуд Киева дал разрешение на осмотр подозреваемого врачами. Затем перешел к рассмотрению ходатайства прокуратуры о продлении содержания Краснова под стражей. 12 квітня я голодую. Відповідно, сьогодні 13-й день, 14-й. Трошки мікрофон взяли. Доки будете голодування продовжувати? До того часу, поки не припиняться проти мене незаконні дії, незаконне утримання у в'язниці. Дуже погано себе почуваю. У мене високий тиск, відповідно, голова болить, зір дуже поганий. Мене зважували, я втратив 12 кілограмів. Ви воду п'єте? Останні 3 дні не п'ю. Ніякої медичної допомоги мені не надавалось, не дивлячись на те, що в п'ятницю постановили терміново провести мені медичне обстеження. Буде продовження строку тримання під вартою. Стас буде потихенечку помирати, оскільки в нього вже сухе голодування. Він переходить до тієї стадії, коли організм дає збій. І він сам живиться за рахунок внутрішніх органів. Ми не можемо достукатися, щоб той же прокурор викликав медичну допомогу, доставив. Час є, будь ласка, ми можемо за годину, за 2, за 5 провести обстеження, але цього не робить.